Так, а можете познімати трошки? Дві секунди. Я просто забив. Ти вже почався, так? Да? Я запустив. Запустив. Ну, воно там буде верх ногами, так що. Та я вже зрозумів. Буде нахуй, да-да-да. Порвали. Блять, я стал в защиту, блять, не начал убивать. Да, браво. Блять, я стал в защиту, блять, не начал убивать. Да, браво. Блять, я стал в защиту, блять, не начал убивать. Да, браво. Дуже дякую. Давай. Давай. Можно было уже проверить. Шериф, кто за собачка? Все ниже падай, Сань. Да. Отдай. Центр. Хорош. Браво. Вы, Русь, вы! Пять. Удар шукайте, удар. Спокойно, веди сам.
Шеку найди. Давай, давай. Чтоб я бухал бы, я в группу бы что-то писал, понимаешь? Да. А так, блядь, группа мучала, значит, сядь. Сядь не видосик. Ні, нема. Тобі вже можна собак, але це ближче. На, хорошо, руки ложить, куда? Угу. Так, Леша. Леша, це той воротарь? У новий? Зараз попробуй. Хлопці, суперники зараз на зв'язок не виходять, Андрій з ними зв'язується. Поки тренуйтесь. Леша, це Білуха. Це хлопець, який... Десь він тут повинен. Він на трибуні десь. Короче, а вон він за вибив м'яч, тільки що забив. До конца бігай. Ще до конца біжи. А як це не приїхали? Треба ж з делегіт попереджати. Ну так. Ворота, Вась. Ще всю команду. Всю команду запізнювати неможливо. Навряд чи. Значить, немає. Арик! Дару найди. Молодец, вставай. Твой бай. Сам, сам. Я проиграю, Василий. Сам, сам, Яр. Не кидайся, не кидайся. Я все и расскажу. Найди, найди. Бей. Удар. Орут. Хорош пиво. Походи, пиво. Да, хорош. А сам до конца. Леву ногу, леву ногу. Давай, давай, давай. Да, да. Якось, назад. Жека під тобою. Удар. Хороше. До речі, ви що, на свою карточку знімаєте, да? Я вам карточку не переставляв. А я ж тебе запитав, знизу я тобі крикну. Ну я забув, я забув. Сказав, да. Я забув. Ну головне зараз, ну там... П'ять. Там буде видно. П'ять, то п'ять годин? У вас буде зйомка? Так. А, тоді я просто поставлю ту, щоб вона, ну, там теж вистачить. Вибачте, я щось... Я... Ти попереди. Так, да, просто ви тоді цей, ви краще цей. Ви витягайте просто. Я збирався після гри запитати, де ти її поклав, і списати ті вчора. Тоді я вам вчорашній спишу. Сьогодні можна, все. Ні, ви просто її, не ставте її взагалі в камеру. Тоді, чи тоді... не ставте, коли це моя, і я знімати після цього. Ні, ні, ви ставте її там, коли ваші зйомки. А, ти мав на увазі. Так, да, що типу, тоді, тоді так не забуду. Я був не впевнений, що ти принесеш ногу. А, ні, я завжди приношу, то вже. А ці, що ти мені дав, вони там по скільки? По 16. По 16. По 2.40. По 2.40 не відстачає. А чи ти їх купував? 30-20 штук взагалі. Ні, ну так це ж... Ці, що були від фотоапаратів, мені. Вони їх багато. На, для фото достатньо з головою цих. А прізвище підкажете, хто забив? Спасибо. Ти
Йому треба було міняти. По прізвищу скажете? По доску. Давай, давай. Там звоню, там розвернув. Один! Вигляд вибку! І справи, бля! Слава Богу! Хорош, мера! Давай, давай так. Капитировать. Ты, блядь, был правой черткой жар. Рассказываешь. Где ты? Рома, Яра! Ярик! Сбира надо. Андрій вообще за водою поїхав. Да? Мягко, Жек, подай. А я Какой начинать? Зараз нема зв'язку з тою командою. Андрій воду набирає, вже десь під'їжджає. Просто можна зараз тут просто пограти. Ну ви не знімаєте. Він же ж і судить. Да. Не, ну що, можна ж пограти просто так без судді. Ну так гуляйте. Тренуйтесь. Далі, далі, Димон. Та ні, вони ж знайшли собі суперника пограти. Раз, два, три, чотири, п'ять. На грані поле. Давай, сам. Жека в центрі, в центрі Жека є. Жека, Жека, продляй лево, лево продляй. Да, Андрій їздить, і тут же ж вода набиралась раніше, зараз не да. Ну, напевно, раз поїхав. Я раз поїхав, значить, не набирається. Три хвилини, Андрій підходить. Давай,
Кому давати? Давай сюди. Давай, подвинься, подвинься. Парни, разрыв везде. Ну, назад. У меня два, парни. Андрюха, ты не снимай. Миколайчик, чи хочете цю карточку собі залишити? Я можу зараз собі на ноут списати ваші матчі сюди. Тільки ви познімаєте поки. Да, хороша. Ну! Доставайте карточку з камери і вставайте знімати. Так ти ж це сам зробиш, я буду знімати. Так ні, окей, як скажете. Далі зліва. Так, Жека, ти в центрі тоді, а Ярик ззаду. Там же тільки один матч у вас, так? Ні, я думав, ти перейдеш туди, так ні. Тобі не зручно. Ні, я думав на свій ноут писати, щоб я зливав. А, ну правильно. А воно ж встигне, так, да, хвилин за 15? Звичайно. 20. Там не видаляти все інше, що було на карточці? Можна видаляти вже. Валик, да что, зажимай! Дима есть! Горишь, горишь, горишь! Попробуй, Дим, попробуй. Найди. Верни, брат. Ай, шире, шире!
Покатай, центр. Центр свободен. Оп, со мной еще. Подбор. Есть. Стой. Спокойно. Хороший. Оп, оп. Максим. Хороший лечек. Это ты в Кастане играй. Валику, бля, играй. Ты. Хорош, Валик. А кто у вас забыл? Рымбалович. Вася, опусти. Иди, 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 давай. Удар, Димон, удар! Хорошо, Димон, нормально. Давай, поварю! Давай сюда!
Хорош, пиво! О, во, во, бутеров! Бутеров! Пал, иди на дальний! Давай, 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 давай